У Києві пройшов рейтинговий чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу Ukraine National Pro Всесвітньої федерації AGP. Понад 800 осіб з усієї України, країн Європи, Північної Америки, Африки та Азії змагалися в чотирьох вікових категоріях. Серед них свої сили демонстрували на татамі криворіжці. Наші ребята, 12 чоловік з клубу, виступали на цьому чемпіонаті. З 12 чоловік 10 медалістів. 3 золота, 5 чоловік взяли срібло і 2 чоловіка бронзу. Двоє ребят отримали великий досвід. Великий арсенал больових прийомів та на удушення суперника. Спортсмени володіють різними техніками бойового мистецтва, розповідає тренер. Ділиться, за перемогу на чемпіонаті боролися по-дорослому. Підтвердження тому – 3 золотих медалі. Я вже 2 роки займаюся джиу-джитсу, плаваю, самбо займаюся. Я можу себе захистити на вулиці. Мені подобається займатися джиу-джитсу. Коли я виходжу на татамі, я хочу суперника побідити. У мене спочатку було якось страшно, але коли ти вийшов вже на татамі, вже розслабилась і виграла якось. Я скажу спасибо Макару папі, що він мене привів на цю секцію. У мене білий пояс з першого раунду. Я борюся весь 23. Тренер розповідає, тримати себе у тонусі та дізнаватися нові техніки бойового мистецтва допомагає академія Фернандо Ямасакі. Тому на змаганнях клуб «Ірбіт» завжди є його представником. Вони мене атестували на синій пояс і через кілька років атестували на пурпурний. Надіюсь, що я на цьому не остановлюсь, буду йти далі атестовуватися і рости. Також, може, виступлю як-то і по ветеранам. Спортсмени боролися на чемпіонаті за 186 комплектів нагород. За командні досягнення борцям вручили кубки. Навесні 2020 року українські спортсмени представлятимуть нашу країну на міжнародному рейтинговому чемпіонаті в Абу-Дабі. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день спорт.